Боже мой, какой мы поможем всегда. Великим ветераном национального руху и взагалі всей истории украинской. Це глиба української історії. І те, що ви з нами, це реально показує, що ми на правильному шляху. 80 років, і ви не втомився, це головне. Ми вас підтримуємо. Я вас. Добрий день. Думаю, що у нас такий величезний потенціал, це власне України в Європі. Міша, пора навести порядок. Не веде, не веде. Незалежний українець. Ми разом, разом все вирішимо. Ми нічого такого не зробимо, чого не хочете. Щоб люди, знаєте, люди теж ж мовчать як пружина. Люди зараз як пружина. Я хочу, щоб був результат для людей. Якщо ми визначимо правильно, що ми хочемо, будуть люди. Якщо ми будемо так взагалі що говорити, ну, навіщо? Вона перемогла таку хворобу. І перемагаю ще продовжувати лікування. І продовжують допомагати людям. Вона просто супер. Лікуюсь. Наша сумська зірка. Прооперувалась 2 місяці назад. Реабілітація місяць. І знову їду лікуватись. І перемагати. І в нашій перемагати тут в борьбі. І перемагати в хворобі. Оце є символ України. Ви для нас зірець. Президента, яка хотіла мати Україна і народ України. Дякую. Ні, ми знайдемо гарних людей, але для того, щоб допомогти, я вірю в це. І ми обов'язково доведемо це до перемоги. Чим нас годують сьогодні? Ми Михайла любимо по-грузінськи. Закон, щоб відкликали депутатів. Ні, я тільки після вас. Потрібно закон, щоб відкликати. Це Євросуп. Потрібно закон, щоб відкликати депутатів. Так, я з цим годен. Іначе не буде нічого. Вони получають гроші правительства. Дякую. Хорошо, давай, Шуляна. Хліб подавай. Дуже смачно, дуже смачно. Дуже вкусно, давай. Ну, давай. На нашу сильну перемогу. Тут стільки інтелігентних, нормальних, спокійних людей, що це не вийде. Тут реально вони хочуть там сказати, о, там у нас був от Майдан, а тут якісь там радикали, там які там маргінали зібрались, Міхо, Сакашу. Я кажу, я від Міхо, я Міша, по-перше. По-друге, тут нормальні люди, і я їх зібрав, а вони самі прийшли. І до третіх, у них правильні вимоги, і треба їх дослухатись, а не тут. Ну, нам не потрібно чекати до 19-20 року, щоб оце все. Ні. Ну, надо, вони зараз тільки все. Хочуть, щоб ми згаяли час, втомились. А вони будуть продовжувати, вони будуть скидувати на КС, на Раду, після там на якусь там експертну комісію. А після всі втомляться.